Доброго дня, хочемо провести маленьку презентацію нашої нової дешевої відносно системи. Не хочу сказати, що дешева – це значить неякісно. Дешева і якісна система від Техфарми. В двох словах, що вона це виявляє? Дивіться, це буде моя указочка, це трубка. Власне, ну, скажімо, це кінцевий орган внесення буде. Ось така нержавіюча сталь, можете подивитися з отвором. Це на 12-та трубка нержавіюча. Так. Почнемо з самого початку. Це у нас іде забір. Бочка. Монтується забір, тут у нас буде 25-те коліно. Ось 25-те коліно. Іде на всасуючий шланг армований платон, теж 25-й. Тут відповідно стяжечка буде. Далі іде на фільтр. Фільтр теж у нас буде коліно 25-те. Тут вихід теж іде 25-те. Фільтр смоктуючий грубої очистки. Відповідно, наступна йде стяжечка. Теж армований шланг Плутон, 25-й йде з ПВХ. Наступним етапом у нас йде насос. Насос йде якісний Ремко, це американський насос. 20 літрів в хвилину. Значить, що ми тут маємо? Маємо 25-те коліно, маємо перехідник з 1/2 на дюйм. Відповідно, з цієї сторони теж 1/2 на дюйм. Теж коліно і гаєчка, і ущільнювані кільця. Можна подивитися, тут вони у нас є. Ущільне кільце ось. От, чорненьке видно. Тут вони, в комплекті все воно йде, монтується досить просто. При монтажі теж досить зручно, можна коригувати коліном вверх-вниз, міняти таким чином площину фактично. Далі ми йдемо знову ж таки 25-м, тільки вже не армованим, а звичайним Аріана шланг. Хомутик кидаємо, потім йде теж на 25-й патрубок на коліно, це у нас йде 3/4 на 3/4, Т-подібний трійничок. Зверху у нас йде діджетовський, це у нас йде клапан, і з манометром, з гідрозаповнювачем. Відповідно, все зайве, відрегулювали тиск, все зайве скидається назад в бочку. Ось таким чином йде по 25-му шлангу Аріана, теж хомутик йде. Тут ми ще вкручуємо 3/4 на 25-й такий невеличкий патрубок. Хомутик, 25-й шланг Аріана, знову хомутик і коліно на скид, вріз в бочку, назад, все зайва рідина скидається назад в бочку. Тут продовжуємо знову ж таки, з цієї сторони трійник 3/4, патрубок, 20, це у нас 1 дюйм на 3/4, хомутик, шланг Аріана, знову ж таки 25-й, наступний хомутик, коліно у нас іде на друга. Це у нас коліно дюйм іде, коліно дюйм, все це входить в фільтр тонкої очистки від арага. Все теж досить зручно монтувати, ось воно у нас все пластично, у нас літаюча гайка флайна, так би мовити. Собі підкоригували, площину виставили, якийсь зручно. Наступним етапом це у нас іде вже 20 аналогічно дюймове коліно, гайка, все це йде в Аріана. 25-й хомутик, і воно в нас підходить все до нашого безпосередньо уже внесення в ґрунт. Ось наш шланг звідти пішов сюди, а тут розподіляється на дві сторони. В одну сторону ми вирішили поставити 5 форсунок, 5 робочих органів, іншу у нас буде 4. Ось таким чином з'єднуються між собою вони теж хомутиками в комплекті йдуть. Ось так вони між собою з'єднуються, шланги, хомутики. Ну так, 4 ставимо. Це кінцева форсунка, вона заглушена. Візьміть одну форсунку, покажіть, що там. Ось, такого типу буде. Тут буде гаєчка ще, відповідно, шайбочкою. Там у нас гравер теж буде йти в комплекті. Можна зняти, показати. Тут йдуть фільтр всередині, щоб ви побачили. І буде дозуючих шайб. Дозуючі шайби у нас теж зараз є. Покажемо. Дозуючі шайби одненькі. Та зараз он Сергій тут у нас. У нас тут є дозуючі шайби, ми виставляємо на тому, в комплекті буде декілька. Ось, для прикладу, одненько поставимо. Ось наша шайбочка дозуюча. Червоні, ну під різні норми різні шайби. Червоні. Відповідно з дозуючим мотором в комплекті йде під різні. Три буде шайби дозуючих під різні норми внесення. Так, наступним пунктом це у нас рідина потрапила до розподілення. Як я вже сказав, 5 в одну сторону, 4 в іншу сторону. Трійничок у нас 3/4 іде, коліно це у нас 3/4 на дюйм.
і патрубки будуть на 12 шланг, на 3-4, 12 шланг, 3-4, тобто 1-2, на 3-4 дюйма. А безпосередньо орган внесення у нас буде ось така 12-та нержавіюча трубка, вона вставляється ось таким чином, 12 шланг, і безпосередньо хомутиком затискається. Все, система є робочою, система є досить таки якісною. Можу сказати, хто хоче стати мільйонером, купляєте і починайте з маленького, а далі все в ваших руках. Маленька ремарка, це трубка нержавійка, і її можна, в принципі, приварювати, ну, до будь-якого робочого органу. Якщо це про КРН ми говоримо, то на лапу КРН чи стрілку. Да, і по що саме дешевий, тут норма регулюється скиданням тиску, тобто рідини, назад у бак. Тобто клапан стоїть з пружинкою, якщо ми відкручуємо, виставляємо тиск, менший тиск, більше скидається в обратку, зворотньо в бак. Накручуємо, менше скидається в бак, більше йде на робочий орган. Таким чином регулюється норма внесення. Тобто вона залежна від швидкості. Так само треба розраховувати і так далі. Але це дуже-дуже доступне рішення буде. Так само можна було б поцікавитись глядачів, чи бажають вони елементарну проводку на цей насос. Якщо бажають, ми можемо зразу комплектувати його. Так, я думаю, що будемо комплектувати відразу, тому що це буде зручно, щоб... Ну, щоб не різали і потім не шукали. Поставив, забувся. Ну, все тоді. Завертаючись до цього, знову треба плюс вимикача вже давати, тому що... Без вимикача не буде працювати. Все ж таки, це залежить від вас. Попередня ціна, побачите, на нашому магазині. Так, посилання на комплект буде внизу під відео. Все, підписуйтесь. Все добре. Да. Все, до побачення. Ось такий комплект. Так, ну продовжую я наше... Давайте ви собі наріжете там. Так, зараз хотів би ще доповнити одним цікавим елементом. Крім того, що ви можете вносити каз нашою системою, з нашою трубкою, ви ще можете переобладнати. Ось беру одну форсунку і показую, як це дуже просто робиться. Знімаємо наш колпачок, обережненько, тут фільтр із такого типу, бачите, є фільтр. Ущільнювальне кільце, ми постачаємо вам зразу їх два, тобто одне буде в ковпачку і одне у вас буде екстра. Ну от воно буде ось тут, от воно одне таке, а одне буде йти окремо. Ну, можемо комплектувати його зразу в ковпачок, це вже за бажанням клієнта, нам не проблема. Знімаємо ковпачок, ставимо розпилювач ось таким чином. І тепер у вас зовсім нова система, яка може що? Розпилювати безпосередньо захист рослини туди і т.п. Тобто за невеликі гроші ви отримаєте дві системи, два в одному. Моя вам дружня порада, беріть, поки не розібрали.